У центрі Києва досі триває масштабна акція протесту. Зібралися інвестори кількох столичних житлових комплексів. Вони перекрили центральну вулицю Хрещатик та запалювали фаєри. Скільки ще стоятимуть люди та чи йдуть на діалог із протестувальниками, розкаже наш журналіст Андрій Штангрет. Він із нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю, тобі слово. Аліно, вітаю. Мітингувальники все ще на Хрещатику, вулиця досі перекрита, тож всі водії центральними вулицями міста намагаються її об'їжджати, тому що, як кажуть самі мітингувальники, будуть тут ще до 8 години вечора і раніше іти вони просто не збираються. Вимагають, зокрема, зараз, щоб Кличко до них писав та поговорив із людьми. Київська міська державна адміністрація також дала свій відклик. Вони запропонували, аби організатори цього мітингу зайшли на переговори до КМДА. Проте активісти таки не погодилися. Сказали, що Кличко, мер Києва, повинен розмовляти зі всіма безпосередньо. Можу також додати, що зараз людей вже помітно меншає, проте немає такого настрою, що вони кудись планують взагалі розходитися. Досі палять фаєри. Хочу сказати, що сьогодні весь день тут дуже неприємний запах. Часто буває таке, що усе в диму, і щонайменше до 8 години вечора вони таки будуть тут стояти, хоча сам мітинг розпочався ще о 8:30 ранку. Аліна. Андрію, дякую тобі за подробиці. Наш журналіст Андрій Штангрет про мітинг інвесторів у Києві, який нині дислокується біля Київської міськдержадміністрації. Україна і Туреччина